F-16. Стільки потужних генераторів отримала Дніпропетровщина від партнерів з Франції. Заперечували збройну агресію РФ і кликали «руський мір». На Дніпропетровщині повідомили про підозру ще двом колаборантам. Протягнув 7 тисяч кілограмів зубами. У Дніпрі спортсмен-екстремал Дмитро Грунський встановив світовий рекорд. Перетворюють військове залізяча на витвори мистецтва і допомагають ЗСУ. Школярі Дніпра вже зібрали понад 200 тисяч гривень на дрони, рації та тепловізори для військових. Про найголовніші події дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! Дніпропетровщині від Франції. 16 потужних генераторів передали нашій області благодійники з Франції. На випадок незвичайних ситуацій вони забезпечуватимуть електроенергію, медичні та освітні установи. До Дніпра обладнання привезла керівниця асоціації «Медична та благодійна допомога Франція-Україна», з якою наш регіон співпрацює від початку війни на сході країни. 14 закладів отримають альтернативні джерела енергії вже сьогодні. Подробиці – далі. У них понад 200 підопічних – люди з інвалідністю, пенсіонери. Минулу зиму, згадує директорка комунального закладу пані Любов, пережили важко через постійні відключення електроенергії. Тому генератори їм життєво необхідні. Сьогодні отримали два – потужністю 90 та 110 кВт. У нас знаходиться 220 підопічних. Це психічно хворі, інваліди, пенсіонери. Тяжко хворі люди, які в нас постійно проживають. Ми надаємо їм стаціонарного догляду, надаємо послугу. Також у нас 133 штатних одиниці. Ми знаходимося в сільській місцевості. І як немає світла, у нас своє теплопостачання, вода з свердловини, пральний комбінат, кухня, яка теж на електрики. Нам дуже потрібні ці генератори. Два генератори отримала і пані Ольга для навчально-реабілітаційного центру. Завдяки ним, каже, діти з особливими освітніми потребами з малозабезпечених багатодітних родин, діти з інвалідністю будуть мати змогу навчатися. Зараз, 1 жовтня, ми плануємо проводити систему змішаного навчання. І діти, які будуть знаходитися в закладі, повністю ці генератори в навчальному корпусі, в спальному корпусі, в корпусі, де знаходиться харчоблок і дошкільне відділення, повністю покриють всі наші потреби для того, щоб організувати навчально-виховний процес. Отримав генератор і один з медичних закладів області. Завдяки потужному обладнанню лікарі зможуть доглядати пацієнтів та навіть проводити операції в разі вимкнення електроенергії. Без енергозабезпечення ми нічого не зможемо. Ми не зможемо оперувати, ми не зможемо освітлювати, ми не зможемо гріти наших бійців. Я вважаю, що цей геройський вчинок, який вона робить, принесе нам перемогу. Принесе перемогу. Два генератора ми отримуємо, нам потрібні будуть для операційних. Дніпропетровщина з початку війни співпрацює з асоціацією «Медична та благодійна допомога Франція-Україна». Загалом цього року громада отримала вже 23 генератори від донорів. Вони пристосовані для роботи, для постійної роботи. Тобто це спеціальні професійні генератори, які призначені для безперервної роботи і можуть працювати декілька діб. Сьогодні у Дніпрі обласна влада підписала меморандум про співпрацю з асоціацією «Медична та благодійна допомога Франція-Україна». В рамках цього меморандуму сьогодні наші партнери з Франції Діана Дольс передадуть нашій Дніпропетровській області 16 потужних генераторів від 70 кВт до 125 кВт, для того, щоб ми впевнено пройшли зимовий опалювальний сезон. Наразі з міжнародними партнерами є багато планів та спільних напрацювань, зазначають в облраді. Адже прийдешня зима, прогнозують, буде важкою і треба зробити все, аби пройти цей період. Вікторія Вахрушина, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Збирали кров для порятунку поранених. В одній з лікарень Дніпра прийшов День донора. Черга захочих допомогти українським оборонцям почала збиратися задовго до означеного часу, повідомили в медзакладі.
Люди приїхали з різних куточків області. Вже на 11-ту годину записалися понад 150 добровольців. Поділитися кров'ю із захисниками прийшли студенти, олімпійські чемпіони, курсанти, працівники місцевих підприємств та пересічні дніпряни. Для одних це була перша донація, для інших – третя чи сьома. Зібрану сьогодні кров вже за добу відправлять на потреби лікарень. Плазму – на півроку у так званий карантин. Я можу врятувати чиєсь життя, мені це дуже важливо, і я хотіла б допомогти людям. Вважаю своїм обов'язком це зробити, тому що багатьом вона потрібна. Ну, сподіваюся, вона комусь поможе. За півтора року війни ми перелили 11 тонн крові. Майже кожен боєць, кожен офіцер одержав 1 літр нашої дніпровської крові. Ця кров, яку ми сьогодні здамо, обов'язково врятує сотні людських життів. Перетворюють військове залізяча на витвори мистецтва, продають і допомагають ЗСУ. Так, школярі Дніпра вже зібрали понад 200 тисяч гривень, розповідають в закладах позашкілля. На них придбають тепловізори, рації, дрони – все, що так необхідно військовим на фронті. На ярмарки та аукціони вже відправили розмальовані гільзи та тубуси від снарядів. Зараз хлопці та дівчата розписують моделі протитанкових їжаків. Роблять це на міській станції юних техніків. Міні-версії їжаків варять зі сталі викладачі, а розфарбовують – учні. Ти повинен шпажкою розмалювати їжак, який стоїть, та ти його не можеш просто так взяти та, як тобі зручно, розмалювати. Я обрала зробити квіточкою та ось такі ось хрестики. Я вважаю, якщо коли ЗСУ про це дізнається, то їм буде дуже приємно, що ми їх підтримуємо та хочемо їм допомогти. Діточки завжди знають, що вони роблять, для чого вони роблять це, і вони вкладають свій смисл і свою душу. Вони знають, що це все піде на корисні справи, що це все для наших воїнів. Вони підтримують їх завжди малюнками, листівками. Служба безпеки України спіймала на Дніпропетровщині ще 2 колаборантів. Вони заперечували збройну агресію РФ, розміщували на сторінках у соцмережах антиукраїнські меседжі та вихваляли дії окупантів. Про це повідомили в прес-службі відомства. За даними слідства, мешканець Новомосковського району активно підтримував війну РФ проти України. А мешканка Павлограда відкрито захоплювалась політичним керівництвом країни-агресорки. Обом зрадникам повідомили про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Місцева мешканка активно просувала на особистій сторінці у соцмережі антиукраїнські наративи. Маючи близьких родичів РФ, насичених неправдивою інформацією з пропагандистських каналів, вона повністю розділяла їх точку зору. Також фахівець культурно-розважальної сфери з Новомосковського району виявився активним прихильником військового вторгнення РФ в Україну. Чоловік публікував заклики звільнити Україну від міфічних нацистів і підтримувати ідеї руського миру. Шахраям зась. Дніпровські поліціянти влаштували рейд з кібербезпеки. Вони ходили містом та розказували мешканцям, як захистити себе від аферистів. Часто густо ті наживаються на соціальних виплатах, бо здебільшого жертвами пройдисвітів стають літні люди. А щоб розмови не забулися, правоохоронці залишали містянам спеціальні пам'ятки. Там інформація про найпоширеніші види махінацій. Перша – це банківська сфера, тобто дзвонять, представляються співробітниками банку, банківської установи і вимагають клієнтів дані банківських карток для того, щоб в подальшому списати з них кошти. Далі – це продаж неіснуючих товарів на різноманітних платформах. І третя популярна тематика – це фішингові посилання. Це посилання, створені під конкретний якийсь сайт, але не є справжнім. Робота для переселенців. У Дніпрі для внутрішньопереміщених осіб організували безплатні курси з перенавчання, повідомляють у міськраді. За кілька тижнів можна опанувати фах касира, кондитера, кухаря чи програміста. Після закінчення курсів переселенцям пропонують роботу на місцевих виробництвах. Одне з таких – швейне підприємство. Тут шиють сучасний одяг для військових і цивільних.
На фабриці працюють 4 швачки, 3 з них – переселенки. Власник бізнесу каже, людей завжди не вистачає, тож двері для нових працівників відчинені. З початку війни це було дуже актуально і хлопцям дуже не вистачало. І я цю послугу замовляв у інших швейників і бачив, що не вистачає потужності швейних для забезпечення повного обсягу те, що потрібно. Ну так і прийшов до цього. Робимо потужності. Зараз розбудовуємося. Я отримав грант якраз від по державній програмі від Дії. На 250 тисяч купив обладнання і збираюся ще створити 10-12 робочих місць. Мистецтво, яке народилось під час війни, житиме й після неї. У цьому переконаний український художник-абстракціоніст Володимир Філіпов. Через війну він творить не в Україні, а в Норвегії. У своїх мистецьких практиках фіксує та переосмислює реальність. Так виражає емоції та створює простір для рефлексії тих, хто живе за кордоном. Наразі експонує виставку «Червоний – завжди тривога». Як візуальна культура реагує на руйнівну силу війни – далі у сюжеті. На цій виставці превалює червоний. Однак символізує він не любов, а тривогу. Автор картин Володимир Філіпов так пояснює метафоричність кольору. Червоний – це аларм, все потрібно рухатися, біжати в бомбосховище, дивитися на то, що все вокруг тебе дуже-дуже-дуже опасно. Червоний проєкт митець започаткував у травні 2022-го після приїзду до Норвегії. З того часу створив кілька десятків полотен і кілька сотень офортів. Каже, хотів би зупинитися, та не може. Повсякчас війна в Україні народжує нові образи. Реальність настільки вбивча, що її здатне передати тільки безпредметне мистецтво, вважає автор. В абстракції жодних слів, тільки експресія. Об'єкти створені з приводу Каховської трагедії. Одна зветься ріка, одна зветься море. І тут, бачите, так все намішано, що майже, ну, як відбулося насправді, що все змито, все зломано. За словами автора, його мистецтво створює простір для рефлексії. Кожен може считати емоції художника і дослухатися до відчуттів власних. Коли дивишся на картини, дуже вражають кольори. Червоний нагадує мені про сильні емоції. Він може бути як позитивним, як любов, так і негативним. І тоді це може змусити нас більше зосередитися на чомусь. Тут нагадування болю. Але воно колись зміниться. Але це дуже потрібно, щоб воно залишилося у людей, розумієте, отут, щоб люди пам'ятали, через що ми це все пройшли. Про пам'ять і ось ця інсталяція. Біль української нації уособлює попіл. Аби зібрати золу, автор протягом місяця палив дрова. Букет соняхів символізує надію. Ця інсталяція зроблена на те, щоб нагадати всім тут присутнім з приводу наших трагедій Бучі, Пня, Бахмута, Маріуполя і будь-яке що, тому що час минає і якось воно так за часом майже забувається. А мені здається, що це дуже важливо, щоб в пам'яті це залишалося. Володимир Філіпов зізнається, чужина дає йому відчуття безпеки і дозволяє творити, а творчість – протилежність руйнівній силі війни. Норвегія солідарна з Україною. Ми маємо військову, гуманітарну та цивільну підтримку. Скандинавська країна прихистила й понад 40 тисяч українців. Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Тепер не помилка. В Україні дозволили писати назву країни-агресорки з малої літери. Про це повідомила Національна комісія зі стандартів державної мови. Тож, якщо це неофіційний документ, наприклад, постанова міністерства чи наказ по підприємству, слова «Росія», «Москва», «Державна дума РФ», «Московія» сміливо пишіть маленькими літерами. Державні комісії повідомили, вони розглянули це питання, зважаючи на героїчну боротьбу українського народу. Та взявши до уваги звернення в соцмережах міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та офіційні листи від Інституту української мови і Інституту мовознавства.
Вона була першою і зародилась понад 100 тисяч років тому. Сьогодні у світі майже 300 жестових мов. Вони рятують від самотності тих, хто не чує. Напередодні Міжнародного дня мови жестів у світ промовистої тиші поринула моя колега Ксенія Симоненко. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодо. Ірина втратила слух раптово, в 14 років. Утром проснулася, не чула, мама не вірить, як не слухаєш, не слухаєш. І вчилась в це время в обычной массовой школі, в 7 класі. Получається, потеряла слух сразу. Потеряла друзей, круг общения. Жестову мову Ірина почала вивчати у 18 років. Каже, це було дуже важко. Навіть зараз у неї нерідко виникають деякі проблеми у комунікації. Ті діти, які народились неслухаючи з дитинства, вони так говорять. А я, для мене дуже важливо бачити рот. Тому що я дивлюся в рот і жести вместе. А глухие, когда говорят, они даже рот не открывают, они сидят и так хорошо, понимаете, я завидую. Вот иногда думаю, что надо было, если мне судьба дала быть глухой, мне нужно было быть с рождения глухой. Тим, хто не чує з народження, дійсно легше, погоджується Ганна Братко, адже це про неї. Усе своє життя вона спілкується з людьми жестами. Я росла, як звичайна дитина, увага була, в школу пішла. Там вивчала жести, почала спілкуватися з дітьми. Нормально себе почувала. Не було такого, що я була ізольована або не було уваги. Дякую, що є перекладачі. Новини дивимося з перекладачами і фільми з субтитрами. Не чує з народження і пан Віктор. Він каже, вивчити цю мову важко, обов'язково літнім людям, які втратили слух вже на пенсії. Є люди, які бояться міміка. Не всі. Технічні. Буває. Ну, надо подказать, приглашать, постепенно, научить, ничего страшного. Думаю, сразу не месяц, два, три, а потом научится быстро. Ничего страшного. Главное – общение, глупи. А без – это невозможно. Усі ці люди збираються в товаристві глухих. Кажуть, це їхній дім, а самі вони – велика сім'я. У товаристві люди з частковою або повною втратою слуху спілкуються, грають в ігри та займаються рукоділлям. Ще не поздно, ще не всі показні зв'язки. Сержати, нас прости, нам більше нікуди йти. Сурдоперекладачка каже, жестова мова постійно розвивається. Розвивається, дуже багато нових слів, багато. І тому наше центральне правління, там є такий апарат, які перекладачі, вони розробляють нові слова. Потім їх, ці нові слова перекладач вивчається, розмовляє з людьми і поясняє, що це нове слово, так його треба показувати. Наразі Українське товариство глухих хоче добитись того, аби українська жестова мова отримала статус офіційної, каже пані Ірина. Обіцяють, допомагають, завжди щось мішає. Ну, ми вже давно добиваємося, що це наш язик, щоб він був державним. Ми глухі, ми члени общества. Це наш язик, язик общення глухих, язик нашої життя. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині визначили кращу студентську команду з волейболу. Такі змагання проходять щороку, кажуть в обласному департаменті молоді та спорту. У фіналі за звання найсильніших боролися з півсотні волейболістів. Як пройшли змагання та хто виборов головний приз – у наступному матеріалі. Серед спортсменів команди-переможниці – Микита. Хлопець навчається на інженера-енергетика. Волейболом займається років з 10. Говорить, команда дружня. Майже всі з одного факультету. Добре знають один одного. Гра була дуже такою цікавою, насиченою. До кінця не могли зрозуміти, хто буде переможцем. Тобто, то, що ми хотіли перемогти, вони дуже хотіли перемогти. Ми виграли 2-1 по партіям.
Спочатку було дуже важко, але потім знайшли комунікацію, правильні позиції, правильний ритм і наладили свою гру. Тренер переможців розповідає, гра була складною і емоційно, і технічно. Ми зіграли з однією з сильних команд, проти нас Кам'янська грала. Це команда, яка спеціалізується на спеціальності фізична культура, саме волейбол. Тому особливо приємно було, що команда Дніпровської політехніки показала клас, тому що у нас різні технічні спеціальності, айтішні, не профільні, але талановита наша молодь, наші волейболісти показали дійсно командну роботу і командний результат. Максим грав за команду суперницю дніпрян. Кам'янчанин впевнений, могли краще, але духом не занепадає. Не буду скривати. Ми програли, тому будемо тренуватися і в наступному році будемо брати реванш. У нас є високі хлопці, з якими можна грати. Є хлопці, які не унивають, є які, що зривають свої емоції. Ну, це все поправимо, тому все, що нам потрібно, це тренування і трішки часу. Капітан волейбольної команди Кам'янського запевняє, його хлопці дійсно багато тренуються. Тричі на тиждень по кілька годин. Так, цього разу вони програли, але попереду інші змагання. Наставник переконаний, такі зустрічі спортсменам дуже потрібні. У нас іде війна, і ми повинні цими заходами відволіктись від негативних емоцій. І всі наші перемоги присвячувати перемозі нашої армії над Росією. За першість в обласних змаганнях боролися понад 40 волейболістів. У фіналі зійшлися 4 команди. Після кількох годин затятих матчів чемпіонський титул другий рік поспіль здобули студенти Дніпровської політехніки. Сам турнір присвятили Міжнародному дню студентського спорту. Да, зараз дуже обмежена кількість заходів спортивних, і тому наша область намагається все-таки зберегти тенденції, зберегти такі змагання для того, щоб студенти все-таки були заохочені до спортивних занять. Ми знаємо, що фізична культура, спорт є пріоритетом розвитку і відбудови нашої країни. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». 7 тисяч кілограмів зубами. У Дніпрі спортсмен-екстремал Дмитро Грунський встановив світовий рекорд. Він протягнув 6 автомобілів зубами. Фіксували досягнення у середмісті Дніпра на фестивальному причалі. Скільки було автівок, на скільки метрів дніпровський богатир їх посунув та кому присвятив перформанс – далі у сюжеті. Дмитро займається силовим спортом вже 20 років. Стронгмен каже, особливої підготовки не було. Головне – гарно тренувати м'язи шиї. Для Дмитра це вже не перший світовий рекорд. У жовтні 2022 року чоловік протягнув за допомогою шиї вагон метрополітену вагою 32,5 тонни на майже 12 метрів. Цього разу Дмитро взяв 6 авто по 1-2 тонни кожне. Тут немає особливої різниці вага автомобіля, але має різницю цю кількість. Гіннесом було заявлено попередній рекорд – це 5 автомобілів, кожен з яких мав масу не менше 900 кілограм. Тобто мені потрібно перебити було і цифру, тобто зробити 6 автомобілів або більше, і щоб вони були не меншої ваги, ніж ті, які були в попередньому рекорді. Підтримати Дмитра прийшла його дружина та син. Дуже за нього радію, він дуже хвилювався по цьому приводу. Напередодні він завжди не спить і дуже хвилюється, але все завжди у нього виходить, тому я в ньому повністю впевнена. І загалом такого великого морального виснаження по хвилюванню в мене немає. Під час встановлення рекорду кожен охоче, задонативши на ЗСУ, міг посидіти в авто. Підтримати стронгмена прийшли як знайомі, так і пересічні громадяни. Сили людські показують, на що способен чоловік. Ну, українець. Це радує, що у нас такі сильні люди. Під оплески глядачів, проявляючи нелюдську силу, Дмитро встановив новий рекорд світу, протягнувши зв'язку авто на 21 метр. Світовий рекорд фіксували представники Національного реєстру рекордів України. У нас була
потреба встановити, щоб в рекорди було встановлено, мабуть, мінімум 5 метрів. Навіть за вичетом інерції машини Діма протягнув 21 метр. І це остаточно є мировим рекордом. Дніпровський богатир емоцій не стримував. Я присвячую цей рекорд насамперед Збройним силам України. Також присвячую всім загиблим нашим героям. Я думаю, що за цей час у кожного є та людина, якої ви не діждалися з війни, близька, знайома, у родичів, у когось. Мета перформансу – не лише поставити рекорд, а й зібрати кошти на ЗСУ. Ціль – 380 тисяч гривень для батальйону «Скала». На виручену суму придбають тактичні рюкзаки для кулеметників. Збір триває. Ми давно мали таку мету, щоб знарядити відділення кулеметників. Це дуже буде потужне відділення, яке зробить фурор в наступі, але яке саме, ми поки не будемо казати, і де, в якому місці. Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Нових звершень щодня вам бажає команда «Відкритого». Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось.